За останню добу виявили 56 нових хворих на COVID-19. Із них 22 – це мешканці Дніпра, 7 – з Нікополя, 6 – із Марганця, 4 – з Кам'янського, 2 – з Покрова і ще 3 – з Кривого Рогу. Також інфекцію підтвердили у 6 жителів П'ятихатського району, у 3 – з Дніпровського і по 1 хворому знайшли у Верходніпровському, Петропавлівському і Павлоградському районах. Відтак, станом на 7 травня на Дніпропетровщині 60-24 лабораторно підтверджених випадки зараження коронавірусом, 73 інфікованих. Інфікованих одужали, 4 померли. COVID-19 дістався і Дніпропетровської облдержадміністрації. У одного з її працівників підтвердили коронавірус. Зараз чоловік перебуває вдома, на самоізоляції. Хвороба протікає без ускладнень. Понад 50 людей в адміністрації, які контактували з хворим, очікують результатів ПЛР-тесту. Робочий процес установи максимально перевели на віддалений режим. Тестування пройшов і її голова Олександр Бондаренко. Мій діагноз негативний, тобто я здоровий, я працюю в режимі стандартному тут, в Дніпропетровській ОДА. Ми дуже щільно слідкуємо за ситуацією, тож дивіться про офіційну статистику на нашому сайті і соціальних мережах Дніпропетровської ОДА. За даними Центру громадського здоров'я, за добу коронавірус зачепив іще 507 українців. Загальна кількість заражених – понад 13,5 тисяч. З них 340 летальних, 2396 пацієнтів одужали. У світі ж за останню добу діагностували ще понад 30 тисяч хворих на коронавірус. Загалом їх понад 3 мільйони 840 тисяч. Із них більше 1 300 000 осіб одужали, понад 200,5 тисяч померли. Лідерами антирейтингу за кількістю інфікованих є Сполучені Штати – понад 1 250 000. Далі – Велика Британія – понад 200 тисяч. За нею Франція – 175 тисяч хворих. Не надто краща ситуація в Росії. Там 166 тисяч інфікованих. Трошки менше випадків зараження на COVID-19 виявили в Бразилії – 126 тисяч.